У європейської валюти сьогодні ювілей – 20 років. 1 січня 1999 року євровалюта увійшла в обіг, щоправда, спочатку віртуально, у вигляді безготівкових транзакцій. Першими стали доступні тревел-чеки, акції та позики. Нагадаю, як усе починалося, Олена Абрамович. Не роки, а кілька десятиліть європейські країни йшли до створення спільної валюти. Ще пак йшлося про найвизначнішу монетарну реформу Європи з часів Римської імперії. Про необхідність її проведення говорили ще наприкінці 20-х років минулого століття та реалізували лише в кінці 90-х. Ми одностайно погодили рекомендації Єврокомісії, що 11 країн-членів – Бельгія, Німеччина, Іспанія, Франція, Ірландія, Італія, Люксембург, Нідерланди, Австрія, Португалія та Фінляндія – виконали необхідні умови для прийняття спільної валюти. Щоб підписати угоду, країна повинна була мати низький бюджетний дефіцит – не більше 3% від ВВП, як і сьогодні. Тогочасні країни-члени ЄС готувалися до цього роками. Зрештою, низка держав, наприклад, Велика Британія чи Данія, де провалився референдум щодо цього питання, відмовились від євровалюти. Від запуску євро до його появи в паперовому вигляді минули ще 3 роки. 1 січня 2002-го першу 20-єврову банкноту з банкомату у французькій Ніцці витягла тогочасний президент Європарламенту Ніколь Фонтен. Після цього франки, ліри і навіть найбільш надійна тогочасна валюта, німецькі марки, швидко зникли з ринку. Нинішній президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер, який був одним із підписантів угоди про створення євровалюти, досі запевняє, кращого рішення не могло й бути. Понад усе запам'яталося, що ми створюємо нову сторінку в нашій спільній історії. 20 років потому я переконаний, це був мій найважливіший підпис у житті. Пам'ятають ті часи і європейці, як і назви своїх валют, що вже не існують. Нідерландський флорент, тобто гульден. Зараз євро користуються 19 із 28 країн-членів ЄС. Майже 2/3 громадян, за останнім опитуванням Європейського Центробанку, задоволені переходом на євро. Зараз ми задоволені, але коли був перехід на євро, то в Італії було важко, всі ціни підскочили вдвічі. Мені подобається євро, це легко, ти можеш платити тією самою валютою скрізь, дуже зручно. У євроінституціях тим часом до ювілею головної європейської валюти пообіцяли. Зроблять усе можливе, аби євро залишалося знаком єдності і надійності ЄС. З Брюсселя Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».